Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 листопада. Подробиці, які приголомшать усю країну, почнемо із самого початку. У березні 2022 року, коли російські війська були на підступах до Києва, літак Януковича був помічений в Мінську, де відбувалися перемовини російської та української делегації. Знову Януковича помітили в Мінську у травні цього року на переговорах двійника Путіна під контролем Патрушева та угорців. Там був і Янукович. Сценарій поновлення Януковичем, підкріпленого рішенням суду, як і всі інші плани з повалення і захоплення центральної влади у Києві, провалилися разом з течією російських військ з Київщини під натиском Збройних сил України. Янукович знову відійшов у небуття і, за наявною у нас інформацією, сам Федорович був проти сценарію, яке продумувало та розробляло ФСБ, проте з нього ніхто не питав. Зараз же на фронті істерики, паніки та страху за власне життя. Янукович загримів до реанімації станом на 21 листопада через четвер екс-диктатора, підключений до ШВЛ. Причина та стан самого Януковича достеменно невідомий. Про це нашій редакції стало відомо з довіреною джерел. Ну і Жириновський та Кобзон чекають. Можливо, саме тому Людочка поспішили покинути Крим та ринулася у Росію. У той же час телеграм-канали пишуть, що під час останньої аварії гелікоптера Януковича у Ростові той вижив, потім втім загинув його син Януковича. А останнє Януковича бачили у Мінську на переговорах із двійником Путіна та Лукашенком. Під час БРІКС загинув ще один син Януковича, таки не підтягли після 3 місяців боротьби. Янукович в траурі. Крім сина Януковича, у гелікоптері був і інший високопоставлений чиновник РФ. Загинули усі, окрім старшого Януковича. Інформація поки приховується. Яник втратив другого сина, скоро вже буде понад 3 місяці з дня аварії. Ще у 2010 році інтернет-спільноту сколихнула інформація від людей, що відвідували карпатську Мольфара, і казали, що він пророкував насильницьку смерть і вбивство правителю цареві України Януковичу. Матеріал опублікував «Лівий берег». 25 лютого 2010 року я переїжджав перевал в Карпатах, була мінусова температура в горах, лежав сніг, дув сильний вітер, їхав від найближчого села кілометрів 12. На узбіччі стоїть самотній старий у гуні, овеча плащ, накидка шерстю назовні, голосує. Я проїхав, не зупиняючись, подумав, що пізній вечір, я один в машині, несподівані пригоди мені ні до чого. Через 2 кілометри стало шкода його, розвернувся, під'їхав до старого, сідаю в машину, зняв капелюха, як сніг на сонці блищало його волосся, злегка хвилясті спускалися нижче плечей. Каже мені, що спустився з гори, де була його кошара, до села, куди він добирався, залишилось кілометрів 10, у дорозі сидів тихо. Несподівано звертається до мене: ти зараз повезеш в місто Небіжчика. Я відразу подумав, що у діда з головою не все гаразд, їду далі. На дорозі аварія, зупиняє міліція. У нас 3 тіла, допоможіть одне підвести в місто. В нашій машині можна помістити тільки 2 загиблих. Самий старий виліз з машини, сказав, що далі піде сам, завантажують мене в машину, мертве тіло, раптом старий повертається. Там у вас в Києві якогось пана сьогодні посвятили на царя, його вб'ють в Ростові. А 12 квітня відбувся похорон у Севастополі. Сусідка Людмила Янукович в Севастополі підтверджує новини про кінець Людочки. Вона зазначає, що за її маєтку через дороги вивозять речі та майно, виганяють дорогі автівки, вантажують все у фури. А на кладовищі поряд із могилою сина з'явилися 2 свіжі могили з хрестами, поки що без прізвища, завалені вінками та штучними живими квітами, пише телеграм-канал Севастопольський Щур. Інша сусідка додає, каже, що не стало Людочки Янукович. Не знаю точно, чи правда це, але якщо і так, то особисто мені її шкода, проста українська жінка-донеччанка, мати та дружина баті, я намагаюсь. Ось в цьому вона вся нехитка та беззлобна. Поховала зовсім ще молодого і коханого сина, нещасна і замучена. Відкинута і зраджена своїм невірним чоловіком, і стала на рівному місці ворогом для своєї ж країни по його дурості та безглуздості. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, говорить сусідка не на камеру. Сусід Людмили, бізнесмен-підприємець, зазначає, що не вірить у її природню смерть, та натякає, що її могли вбити або ж інсценувати смерть, тому що могили з'явилися поблизу могили сина за 2 тижні до ймовірної смерті Людочки. Батя, я стараюсь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!